Доброго дня. Мене чути? Доброго дня, чути вас. Чути, дуже добре. Отже, ми продовжуємо роботу 15-го всеукраїнського зльоту учнівських виробничих бригад, трудових, аграрних об'єднань, закладів загальної, середньої та позашкільної освіти України. Сьогодні в нас, відповідно до плану роботи, буде захист, презентація виставки «Щедрість рідної землі», також творчий звіт наших юних учасників. Отже, ще раз представляю членів журі. У нас в журі працюють Бордюжа Надія Петрівна, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри агрохімії та якості продукції рослинництва НУБІП України. Бикіна Ніна Миколаївна, кандидат сільськогосподарських наук, доцент кафедри агрохімії та якості продукції рослинництва імені Душечкіна НУБІП України. І Кузьмінець Оксана Миколаївна, кандидат сільськогосподарських наук, незалежний експерт. Від Національного еколонатуралістичного центру до нас підключений Мазур Петро Олександрович, завідувач лабораторії садівництва, і я, Пінчук Микола Олександрович, завідувач відділу рослинництва та дослідництва Національного еколонатуралістичного центру. Будемо працювати з вами онлайн. Хочу наголосити, що регламент у нас 7-10 хвилин максимум. Прошу дотримуватися. Говоріть головне про свою роботу. Ми починаємо заслуховування. Знову ж, давайте, у нас включилося не так багато. Багато у нас підключилося. 9. Ну, тоді будемо по такому режиму, хто готовий, хто бажає. Є бажаючі? Не може бути, що нема. Та ні, я бачу підключено багато. Рівненська область. Готові? Готові. Я бачу. Готові, да? Будь ласка, Рівненська область. Слухаємо. Команда Рівненської області. А переверніть, будь ласка, камеру, тому що в нас... О, чудово, дякую. Так і тримайте, бо ви зараз боком знову тримаєте. Я вибачаюсь, переверніть, будь ласка, камеру, тому що ви боком... ось так тримайте, будь ласка, ось так тримайте. Ви нас не минайте, на виставку «Щедрість рідної землі» завітайте. Тут щедрі дарунки і саду, і городу. Тут пісні і жарти усім нагороду. Овочі, зерно, фрукти, хліб та різні ще продукти. Буряки, картопля, сіно, виноград, кавуни, дині, груші, гарбузи, капуста. Тут усього багато й густо. Ми ж українці, душею багаті. Працею славен народ наш завжди. Хочемо, щоб хліб був у кожного в домі і не було в нас ніколи війни. Щоб хліб нас був і овочів чимало. Всі ми вставали рано на зорі.
тяжко і старанно працювали українці, справжні трударі. І сьогодні ми презентуємо результати діяльності учнівської виробничої бригади «Колос» Новоукраїнського ліцею Ярославицької сільської ради. Наша виробнича бригада є справжньою школою колективної праці, школою підготовки майбутніх хліборобів. Наш девіз – знати, вміти, діяти. Ми працюємо за напрямками рослинництво, овочівництво, садівництво. Співпрацюючи з висококваліфікованими аграріями місцевих сільськогосподарських підприємств, ми маємо змогу ознайомлюватися з новітніми технологіями ведення сільського господарства. Саме тому сільськогосподарське дослідництво стало пріоритетом нашої діяльності. Ідучи в ногу з передовими технологіями, ми застосовуємо розактиватори нового покоління на основі гумінових кислот – Гумісол, Гумат Універсал, Айдар. Розуміючи, що наша країна є однією з головних постачальників зерна на світовий ринок, ми провели дослідницьку роботу з виявлення перспективних сортів ярого ячменю і озимої пшениці. В результаті досліджень було з'ясовано, що найперспективнішими для нашої місцевості є сорти ячменю Ада, Гетьман, Корона, а пшениці Дорівна, Альянс, Кубус. Саме ці сорти є витривалими та високоврожайними. Так от, нами була встановлена висока ефективність застосування біологічних засобів захисту рослин на овочевих культурах. Ми довели, що при дотриманні регламентів їх застосування можна не тільки знищити шкідників і обмежити розвиток хвороб, а й забезпечити екологічну охорону населення і оточуючого середовища. Підвищити економічну ефективність і рівень рентабельності вирощування сільськогосподарських культур. При вирощуванні овочів, які представлені на виставці, для боротьби зі шкідниками та хворобами застосували ентомофагів, трихограми та жовчали. Та біопрепарати, гауксин, фітоспорин. Одержані позитивні результати дослідження впроваджуються в діяльності місцевих аграрних підприємств «Агроекспрес-сервіс» і фермерських господарств «АКО Зоря Оксан». Інноваційним у нашій діяльності є інтеграція сучасних здобутків науки, яка базується на високоефективних енергозберігаючих технологіях і традиційної системи ведення сільського господарства. Інноваційним також є перехід на адаптивне рослинництво, що дозволяє мінімізувати затрати ресурсів та енергії на вирощування продукції та забезпечити максимальний рівень стабільності агроценозів. Нам приємно відчувати, що в ефективності функціонування аграрних підприємств нашого регіону є частка праці учнівського трудового загону «Колос». Робота у виробничій бригаді – це своєрідна професійна проба. Наші випускники сьогодні є студентами аграрних вузів. Багато із них повернулися працювати у наше село і стали справжніми спеціалістами своєї справи. Ми також мріємо прославляти хліборобську справу. Працюючи поряд з дорослими, ми набуваємо життєвого досвіду спілкування у виробничій сфері, навчаємося ефективних прийомів виробничої діяльності. Ось що вміємо, розказали, що зростили, показали. Так було спокон віків, український навіть вмів. Рідну землю шанувати, щоб до столу хліба мати. На родючих наших землях хай зростають пшениці. Щоб наші хлопці мужні повернулися живі. Трактори в полях гриміли, а не танки та смерчі. Тож бажаємо всім миру, хай закінчиться війна. І земля наша родюча в новій силі розцвіта. Пам'ятаймо, праця в полі – то святеє і святих. Буде хліб, буде воля, буде Україна! Дякуємо за увагу! Дякуємо, діти. Дуже чудовий, гарний виступ. Ви прямо підняли нам настрій. Що, відключилися, да? А може підключитися, може якісь запитання від журі? Чи ви... Можемо спробувати. Да. Ви зразу не тікайте з екрану, щоб ми могли вам задати запитання.
Добре. Добре. Шановні журі, є якісь запитання? Так, оскільки бригада, доброго дня, до речі, оскільки бригада говорила про те, що ви досліджували там на овочевих культурах використання біопрепаратів, хочеться подивитися, вони овочеві культури, ну, результат, скажімо так, свої праці показали там на виставці, бо не було видно. Ну, саму виставку було видно от учасників, вони дуже добре розповідали, але не було видно самої виставки. Що вони показали на виставці? Ячмінь, да? Ну, це вони всю виставку показують. Да. Тобто те, що зібрали на навчально-дослідній ділянці, підписали. Так. Да, молодці, дякую. Дякуємо. О, наступні. Хто бажає? Я не називаю по таблиці, щоб не називати зайвих людей. Є бажаючі, хто другий буде виступати? Якщо нема бажаючих, то давайте по таблиці. Полтавська область є? Донецька область. Чернігівська область буде презентувати. Чернігівська область. Клас. Добре. Івано-Франківська область. Бачив, начебто під'єднані. Є. Зараз. Чудово, Івано-Франківська область. Чекаємо, будь ласка. Я перепрошую, чи не могли б ви не так швидко телефоном демонструвати, тому що у нас розпливчастий екран, і ми побачити нічого толком не можемо роздивитись. Дякую. Ми не телефоном, ми ноутбуком. Телефон нас не тягне. Ноутбуком, але просто не так швидко. Ви занадто швидко не проводите, і в нас всі ваші екземпляри розпливчасті. Ану, так видно. Ну, так трохи видно, просто він фокусується певний час, ми зразу не схвачили. Так, видно ділянки ваші. Так, все. Це за який рік фотографії у вас? За цей рік? Так, за 2022 рік. Добре. Так. Так, дякуємо. Буде ще у вас виступ дітей. Так. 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 Да?
дня! Вас вітає Івана Франківська міська дитяча екологічна станція. Шановна комісія, презентую вам роботу нашої виробничої бригади та зразки продукції, вирощеної нами на навчально-дослідній земельній ділянці Івана Франківської міської дитячої екологічної станції. Метою нашої багаторічної праці є вирощення посадкового матеріалу, квіткових рослин, створення карсхем озеленення, формування квітників, рабаток, альпійських гірок на території навчальних закладів міста, а також це проведення дослідницьких спостережень за ростом і розвитком рослин, аналізу та впровадження результатів досліджень в практику. Юні очільники працювали у відділі сільськогосподарських культур, де вирощували і досліджували овочеві рослини нашого регіону. Тут є створена овочева сівозміна із чергування семи полів і запроваджено органічне землеробство. Це ділянки з мульчуванням та теплі грядки Володимира Розу. В цьому році ми ввели у сівозміну нову культуру. Більшість людей вважають, що це великий часник. У багатьох країнах, наприклад, у Німеччині, Франції, Данії, ця культура має самостійну назву, а саме – рокамболь. Насправді, рокамболь – культурна форма цибулі причасникової. Зубків у голівці мало – від 2 до 6, а смак напівгострий і запах не такий різкий і не дуже часниковий. На родючих ґрунтах маса однієї голівки цієї культури може досягати 400 і більше грамів, а кожен зубок здатний важити 50-70 грамів. Тому, напевно, в Україні і називають рокамболь гігантським часником, а в США – слоновим гігантським часником. Вага вирощеної нами однієї рослини в середньому становила 186 грам, а зубок – 65 грам. В даному відділі ростуть зелені пряні рослини – помідори, баклажани, перець, огірки, гарбузи, дині, кабачки, патісони, квасоля, горох, соя, морква, столові буряки, кукурудза і картопля, різні види капусти. Вирощені овочеві є кормовою базою для годівлі тварин у міні-зоопарку та в кутку живої природи. В цьому році ми досліджували вплив умов вирощування. Умов вирощування на якість та кількість врожаю гарбуза і сінного. В результаті досліду було виявлено, що гарбузи позитивно реагують на поживність та вологість ґрунту, на температуру повітря і освітленість. І щоб отримати високий та якісний врожай гарбуза і сівного, необхідно вирощувати його на родючих ґрунтах, на відкритій добре освітленій ділянці і при достатньому поливі рослин, особливо під час зав'язування і достигання плодів. Також ми дослідили, що застосування органічного землеробства позитивно впливає на якість рослин та кількість врожаю овочевих культур. У квітково-декоративному відділі, який включає в себе колекційні ділянки однорічних і багаторічних квіткових рослин, ми вирощуємо квіти. Проводимо дослідницькі роботи по вивченню способів розмноження квіткових рослин, впливу підживлення на якість цвітіння квітів, впливу термінів та способів посіву на декоративне цвітіння та достигання насіння. Випробовуємо види і сорти чорнобривців, айстри, цинії, сарвії, джорджин, гладіолусів, пегонії та хризантем. В цьому році ми висадили декілька видів лілей, фрезій та кал голландської селекції. Протягом вегетації вели спостереження за їх адаптацією наших умовах. Більша частина вирощеної нами розсади квітів безкоштовно передається для озеленення території навчальним закладам міста, інша – для роботи в гуртках флористики та фітодизайну. В саду ми доглядаємо за молодими яблунями, черешнею, абрикосом, персиками та грушами. В плодово-ягідному розсаднику вчимося правильно розмножувати плодові кущі та щепити плодові дерева. Юні садоводи досліджували вплив термінів садіння на ріст і розвиток полуниці, вплив стимулятора росту на вкорінення жукців ожини, йошти і смородини. Тут ми розмножуємо ожину безколючкову і малину двох видів,
червону і жовту почкою селекції. Минулого року по двом розсадникам ми посадили 14 кущів лохини, а в цьому році отримали перший врожай. Тут ми проводили дослідження впливу ґрунтової суміші на ріст і врожай кущів лохини. В результаті досліду переконалися, що для отримання врожаю лохини і для того, щоб лохина добре росла і розвивалася, їй необхідно підкислювати ґрунт і добре поливати. З нових культур навесні ми висадили 4 кущі киви. Рослини виростили в закритому ґрунті з насіння вже адаптованих рослин закарпатського садовода-любителя і 4 кущі мушмули, насіння якої привезли із подорожі до Ізраїлю. Під час літніх канікул для юних джерелів введено в дію новий проект «Пасіку», яка налічує 8 джерел-сімей. На даний час ведуться роботи її вдосконалення, тому спеціально для бджіл ми обрали посадити на колекційній ділянці лікарські рослини, кущі лаванди. В серпні в парниках ми провели живцювання лаванди, живці якої прожилися аж на 86%. Для часткового профілактичного оздоровлення дітей нас діють такі проекти. Як аромастежка, зелена аптека, стежина відчуттів, фітобар, цілюща краплина. Тут можна побігати босяком і отримати масаж стопів ніг для зміцнення імунітету, подихати ароматами різних видів м'яти, меліси, ромашки, лаванди, почастувати ароматними чаями та напоями і отримати радість від безпосереднього контакту з природою. На території нашої станції є дендрарій. Ця пейзажна композиція з колекції різних видів і форм хвойних та красиво квітучих листяних рослин, яка є хорошим об'єктом дослідницької та навчально-пізнавальної роботи для учнів шкіл нашого міста. Цього року в дендрарій ми підсадили 5 рододендронів, 2 будлеї і 2 дейці. Закритий ґрунт навчально-дослідної ділянки включає в себе теплиці і 10 парників. Протягом цілого року тут вирощуються маточник камелії, бальзаміну, бамбука, азалії, гібіскуса, фікуса, каланхої, алої деревовидного, драцени, розсада овочів та квітів, проводиться практично дослідна робота. Юні квітникарі досліджували вплив термінів живцювання, хризантеми низькорослої, дрібноквіткової на вкорінення живців, вирощували амарилліс і кактуси з насінням. І квіти, і вазони ми передаємо у навчальні заклади міста та області. Дякуємо за увагу! Слава Україні! Героям слава! Дякую за виступ. Дуже приємно вас було чути. Розповідали багато про роботу. Видно, у вас є велика колекція, багато над якими питаннями працюєте. А особисто ви над якими рослинами працювали, доглядали чи досліди проводили? Бо ви ж не могли над всім цим, що ви розповідали. Ви розповідали за станцію, за роботу станції. А персонально ви, от що вам саме найбільше сподобалося, над чим працювали? Можете розповісти? Я вирощую квіти. Мені найбільше сподобалося вирощувати лаванду. Лаванду, так? А я доглядаю в садові. Добре. А ви не сказали про профорієнтаційну якусь діяльність. Які ви сільськогосподарські професії знаєте? Знаємо. Фермери, садівники, дизайнери, щоб доглядати за садом, квітами, ветеринари. Добре, дякую. Ну, є ще й агрономи, да? Так. Які вирощують рослини. Шановні члени журі, у вас є запитання? У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас приймав участь у вирощуванні лохини? Чи частково?
Я перепрошую, у вирощуванні лохини? Лохини, так. Так, приймали. Кого з вас саме приймав? Я. Ви приймали, так? Скажіть, будь ласка, чи проводили ви підкислення на ваших ґрунтах? Чи у вас ґрунти і так мають оптимальний pH для цієї культури? Ми купляли сірочку і спеціальне польське добрива. І ще лимонну кислоту. Сок з лимоном. Дякую. Так, добре, дякуємо. Якщо немає запитання, скажіть, будь ласка, ну, дівчатка, вони більш такі активні, вони квіти люблять, квіти вирощують. А от хлопчики якось менш активні, да? Тому я хочу запитати чоловічу, скажімо так, частину цієї бригади. Скажіть, будь ласка, а вам яка рослина найбільше подобається? Мені сподобалися найбільше арбузи садити. А ви казали, що ви там використовували елементи органічного землеробства. А як ви на своїй культурі на цій використовували органічне землеробство? Що ви використовували там таке? Які впровадження такі брали, використовували? Посипали зверху. Ні, дівчатка, не це, я питаю хлопчика. Я знаю, що ви знаєте, я хлопчика питаю, мені цікаво його думати. Ну що, що вам сподобалось? Які, що ви використовували? Я посипав траву і А багато хлопчиків у вас у бригаді, скажіть, будь ласка? Багато. Багато? Вам більше цікаво працювати? У нас більше хлопців, ніж дівчат. Вам багато цікаво працювати в бригаді? У нас Богдан із Тадеєм розмножували, садили, доглядали за гарбузами. От які активні вас дівчата, правда? Дякую, дякую. Дякуємо. Він у нас просто дуже скромний. Дякую. Добре, хто бажає наступний? Кіровоградська область є? Кіровоградська область, мабуть, немає, да? Запорізька. Хмельницька область. Хмельницька область, будь ласка. Немає. Сумська. Сумська область. Ну, вони надсилали відео. Київська. Теж надсилали відео. Волинська. Волинська область. Одеська область. Нічого не чути. Одеська область є? Житомирська. А, є хтось вийшов. Ми вас бачимо, але не чуємо. На жаль, не чуємо. Що можна зробити? Мікрофон у вас не працює. А... Не чути. На жаль, попробуйте перезавантажити комп'ютер, бо ми вас не чуємо, на жаль, не чуємо. Бачимо, але не чути. Спробуйте налаштувати. Є в нас ще бажаючі виступити? Може, хто під'єднався?
Перепрошую, Вінницька обласна станція юних натуралістів готова до виступу. Добрий день, будь ласка, Вінницька обласна станція. Доброго дня, шановні члени журі та юні хлібороби! Вас вітає трудове аграрне об'єднання трудівни Вінницької обласної станції юних натуралістів. Гостей сьогодні радими вітати на нашій щедрій вінницькій землі представників натуралістичних центрів, юних аграріїв та їх учителів. Ми юнаки з Подільського краю, що від краю до краю білим цвітом обілений, хмільним хмелем оплетений, солов'ями оспіваний, земляками поетами. Ми юнати і від Лузенко, і від Бугустенко, від Саниць, і від Сокорів. У ріднім краї, де живемо ми, важкі родючі чорноземи. Ідеш просторами іздаля, радієш, Вінницька земля. Рух працьовитих людей, розумних спадщина. Ніщо ще не ставало для нас на заваді, трудитись, не покладаючи рук, позаздрив би нам і професор наук. Нам зранку вставало, щодня працювалось, а серце так прагло нових рубежів, а поличко поле рясніло, сміялось, врожаєм дорідим рясних колосків. Землі на станції 3,5 гектари, як мурахи з покоління в покоління діти працювали. Доглядаємо дендропарк, квітники, ділянку, навчаємось, працюємо, держимося в порядку. І тому хорошу славу працею здобули. Тож на виступу юнатів ми до вас прибули. Спочатку повномасштабної війни в Україні колектив Вінницької обласної станції юних натуралістів активно долучився до всеукраїнського проєкту «Сади перемоги». Основною метою нашої участі у даному проєкті – ефективне використання кожного клаптика земельних ділянок нашого закладу і спрямування всіх своїх ресурсів для вирощення харчових продуктів та для недопущення продовольчої кризи в Україні і спільної перемоги. Завдання кожного із нас – забезпечити продовольство на підтримати Україну та на тимчасових окупованих територіях внутрішньо переміщених осіб. Хто на передовій? На території закладу функціонують навчальні дослідні земельні ділянки, до складу яких входять плодовий сад, парникове господарство, навчальна таблиця та земельна ділянка площі у 0,70 гектар. З настанням тепла колектив включився до виконання своїх завдань. На дослідницьких ділянках висаджено додаткову площі картоплі, кукурудзи, цибулі, столового буряка, моркви, огірків, гарбуза столового, квасолі та помідор. Завдяки плідній праці учнівського та педагогічного колективу на НДЗД в кладовому садку об'єкта захищеного ґрунту воїнам ЗСУ було передано 400 кг картоплі, 50 кг цибулі, 40 кг чеснику, 100 кг капусти, 200 кг яблук та груш, більше 100 пакетиків фіточаїв. Вирішені юнатами саджанці плодових та ягідних культур, використані для посадки молодого саду у закладі, частина передана міста, де проходили бойові дії. Для посадки та відновлення плодових садів висаджено плантацію чорної смородини сорту Цібин у площею 0,05 гектар. Надіємося, що юнатівські сади перемоги будуть частиною щоденного тилу домашнього фронту у нашій непереможній Україні. Сади перемоги – це наш внесок у перемогу України. Дякуємо за увагу. Дякуємо за чудовий виступ, презентацію своєї роботи. Є запитання. От скажіть, ви говорили про дослідницькі роботи. Ви в яких дослідах безпосередньо саме ви брали участь, можете сказати? Наприклад, морква, батат, також у нас і капуста. Тобто, які теми? Ось у нас представлено дослідницькі роботи про батат. Розкажіть. Ну, презентувати. Можна побачити. На різних типах ґрунтів. Який у вас сорт представлений батату? Перепрошую? Який сорт батату?
Вінницький рожевий. Дякую, дякую. Члени журі є запитання. Да, скажіть, будь ласка, ви там казали взагалі, що у вас є теплиці, так? А які культури в теплицях ви вирощуєте і що досліджуєте? Наприклад, ми черкували, жерцювали. А так. А також ми вирощували зелень. А квіти, ви вирощуєте квіти? Ну так, да, також, звісно. А скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви черенкували батат. Він хорошо черенкується? Чи, можливо, ви використовували якісь біологічні препарати для покращення приживання, черенкування? Наприклад, його поставили у воду, а потім посаджували його у озеро. Просто на простій водичці, чистенькій водичці, да? Так? Звичайна вода. Хорошо. А скажіть, будь ласка, а можна більш ширше показати виставку? Так, ну, більш так, звичайно. Да, будь ласка. Можете прочитати? Буряк столовий десертний. Буряк столовий, це сорт Детройт. Наприклад, у нас є ще картопля, сорт Пікасо. Морква, у нас є королева осені. Та також є класоля. Класоля, сорт чорна черепаха. Яблуко, сорт Адареград, сорт і також ароматний. Перець, сорт Анастасія. У нас є також ще класоля. Огірки, сорт Санат, F1. Цибуля, сортка Халцедок. У нас ще також топінамбур, сорт Інтерес. Дякую. Скажіть, будь ласка, які плодові культури, крім яблук і груш, ви вирощуєте і яким чином ви їх розмножуєте? Смородина, наприклад, а також льва. Ви казали, що ви саджанці реалізуєте, чи впроваджуєте, висаджуєте. Як ви їх розмножуєте? Посадили просто смородину. Дякую. Дякую за виступ команді Вінницької станції юних натуралістів. Хто наступний бажає? Будь ласка, підключайтеся. Хто бажає? Хтось перезавантажувався, вам вдалося під'єднатися? Будь ласка. Ну, я так розумію, що більшість переслала свої презентації виставки на відеоролики. Так що прийдеться нам працювати з відеороликами. О, якщо на цьому все, тоді я хотів би, щоб члени журі буквально якісь побажання. Дніпропетровської області готові. Добре, зараз ми вас вислухаємо, але я закінчу. Що на завершення члени журі, ну, по три слова скажете побажання, чи по дослідницьких роботах, які ви слухали, і по презентації виставки, побажання і так далі. Будь ласка, Дніпропетровська область. Так. Зараз під'єднуємо презентацію.
Ви бачите презентацію? Бачимо, бачимо. Ой, так, добрий день. Мене звати Бурдюжа Денис і... І Кузьмін Стаслав. І ми представляємо ваш наш фотозвіт про роботу трудового учнівського загону «Господар своєї землі» за 2022 рік. Це у нас комунальний позашкільний навчальний заклад станція юних натуралістів Покровського району Криворізької міської ради. Гурток «Юні овочівники» на станції працює з 2000 року. Основними напрямами роботи є пошук, залучення та підтримка творчої молоді до збереження та оздоровлення природного середовища. Активізація проведення експериментально-дослідницької роботи у природному середовищі з метою вивчення стану і розвитку об'єктів природи та механізмів перетворення світу природного у світ трансформований згідно з потребами та можливостями людини. Основа заняття гурка покладено дослідницьку роботу, яка сприяє збагаченню знань і розумову розвитку дитини, привчає учнів застосування набуті знання на практиці. Юні овочівники в цьому році продовжили працювати над колективним учнівським проєктом «Господар своєї землі». Метою проєкту було провести моніторингові дослідження навчально-дослідних земельних ділянок станції юних натуралістів з метою оцінки змін екологічного стану оброблюваних земель залежно від антропогенного впливу. Об'єктами досліджені ґрунти та рослини, тварини навчально-дослідницької земляної ділянки СЮМ. Але у зв'язку з воєнним станом у нашій країні навчальна робота з гуртківцями проводилася в режимі онлайн, а практична та дослідницька робота на ділянках проводилася групами або індивідуально. Реалізація проєкту. На підготовчій етапі ми ознайомилися з методикою дослідження частини по спостереженню видами та методами досліджень. Основами проведення моніторингу ґрунтів, технологічними вирощення овочів. Провели підбір та аналіз насіннього матеріалу для висадки. Зробили вибір ділянок для моніторингу, склали схеми досліду, повторність досліду, площі ділянки та їх розміщення, аналізів і обліків. Склали план дій на літній період та на наступний навчальний рік. В минулому навчальному році на заняттях ми ознайомилися з екологічними аспектами сільського господарства та дізналися про вплив екологічних факторів на якість урожаю овочів, провели дослідження одного угіддя НТЗД станції. Провели вивчення видового і сортового різноманіття рослин на ділянках станції, спостереження за станом навколишнього середовища, його оцінку і прогнозування екологічної ситуації за допомогою біоіндикаторів. Лабораторії станції провели визначення фізичних властивостей ґрунту. Водонаприйнятність, водопідмильна здатність, виправлювальна здатність, водоотримувача здатність, повітроприйнятність ґрунту, визначили РН, кислотність ґрунтів. Весною вирощували розсаду на підвіконні, в парниках та в міні-парниках. Досліджували різні методи вирощування розсади томатів в контейнеру, в равлику без землі, в равлику з землею, з пікіровкою та без. Догляд за рослинами на овочевих ділянках проводили з квітня і по жовтень. Посадка полив, прополка, порідження, подв'язування, підживлення рослин, боротьба з шкідниками та хворобами. Під час вирощування овочевих культур засвоїли методику фенологічного та біометричного спостереження за рослинами та як проводити облік їх врожайності. Навчилися проводити догляд за рослинами. Проводити спостереження за впливом проведення меліоративних заходів на врожайність сільськогосподарських культур. Проводили такі дослідження, визначення впливу органічних і мінеральних добрив на підвищення врожайність овочів. Спостерігали за реакцією овочевих рослин на кореневі та позакореневі підживлення. Перший дослід – це сортовивчення томатів на вплив позакореневого підживлення мікродобривами чистий лист та фітофос на їх ріст, розвиток та врожайність. Другим дослідом було сортовивчення солодкого персю та вплив біостимулятора рослин росту Байкал-М1У на його врожайність. Проводили агробіологічне дослідження чорноплідних маленьких і великих томатів, вивчали вплив біологічних добрив Агромакс на врожайність овочевих культур, проводили сортовивчення нових сортів солодкого перцю. В цьому році я проводив дослідження на картоплі, вплив халатним мікродобривом раком на ріст, розвиток та врожайність картоплі. Вирощували два врожаю картоплі за сезон. А я працював над проєктом «Підбір оптимальних умов для підвищення врожайності огірків». Вирощував огірки різними способами та досліджував вплив органічних добрив та зелених рідких добрив універсальних «Агромакс» на врожайність картоплі. В цьому році в відділі польових культур для зоологічного відділу трохи розширили площу підовочевої культури. Були висадені кормові культури для тварини живого куточка. Підведення підсумків спостережень, аналіз отриманих даних. В результаті проведення досліджень в процесі реалізації проєкту ми прийшли до висновку, що активна діяльність людини дуже впливає на екологічний стан навколишнього природного середовища, оброблюваних орних угідь як в позитивному, так і в негативному плані. Провівши
моніторингове дослідження навчально-дослідної земельної ділянки. Станції можемо сказати, що він задовільний, але потребує постійного доопрацювання. Покращення квіткового, декоративного, дендрологічного, овочевого, плодового, ягідного відділів, контроля за родючості ґрунту. На станції раціонального, використовуючи земельні ресурси, мають великий видовий рослини і тваринний склад. Ґрунти Сюм. Загальна характеристика навчально-дослідної земельної ділянки. Рельєф ділянки рівнинний, ґрунт чорнозем звичайний, аорний перегнійний, горизонт досить однорідний до глибини в 30 см. Має чорний колір, грудочкувату розпилену структуру і містить в собі до 7% гумусу. Має слабу кислу реакцію. Ґрунт характеризується хорошою забезпеченістю азотом. Має джерело водопостачання. Для покращення родючості ґрунтів потрібно підтримувати розсипчасту структуру ґрунтів шляхом меліоративних заходів. Регулювати гідрологічні ресурси в ґрунті шляхом поливу ділянок. Підтримувати газообмін ґрунтів шляхом рихлення його. Підтримувати круговорот поживних речовин в ґрунті шляхом внесення в ґрунт перегною і органік. При внесенні органіки в ґрунт збільшиться кількість дощових червяків, корисних бактерій, що підвищує гумусний склад ґрунту. З обмеженістю користуватись мінеральними добривами, не допускати перевищення рекомендованих доз. Намагатися використовувати для кореневого і позагорневого підживлення рослини збалансовані екологічно безпечні добрива, такі як авангард овочевий, реком, яромікс, чистий лист, мастер, біопрепарат Байкал М1. Внесення біопрепарату Байкал М1 в ґрунт значно підвищує родючість ґрунту, стійкість рослин до несприятливих погодних умов. Він в собі містить 80 штамів і видів бактерій. Підведення підсумків. По проведеним індивідуальним дослідженням вихованців ми проводимо в жовтні, після закінчення вегетаційного періоду овочевих рослин. Але вже зараз ми можемо сказати, що проведення меліоративних заходів, кореневе і позагорневе підживлення рослин комплексними добривами позитивно впливають на ріст, розвиток та врожайність картоплі. Вихованці гуртка «Юні овочівники» беруть участь у всеукраїнських конкурсах. Це експериментальна робота з біології, продуктивна праця і дослідницька робота в галузі сільського та лісового господарства. Юний селекціонер і генетик, МАН, знаю, вмію, дію, дослідницький марафон, юний дослідник і є переможцями в змаганнях різних рівнів. Щоб ґрунти родючими і щедрими були, будь господарем людина на своїй землі. Ми всю природу нашу дбаємо, все живе ми захищаємо, і до природоохоронної діяльності ми всіх вас закликаємо. Квітуча земля – це не тільки мрії, це наші знання і розумні дії. Представляємо вам виставку «Щедрість рідної землі». Зараз я вам трохи продемонструю нашу виставку. Ось тут ми зібрали такий певна вибірка нашого врожаю. Є щось і певне, що по роботах. Ви закрийте, будь ласка, презентацію. Ага, презентацію. Все бачно? Так, тепер краще. Так. Угу. Ось також картопля є зібрана сьогодні. Це після наукової роботи, яку ми вказували в презентації Святослава Кузьміна щодо картоплі. Дякую за презентацію виставки і роботи вашого колективу. У мене є запитання. Ви говорили у своєму звіті, що займалися дослідженням огірків. І у мене таке питання. Які сорти або гібриди ви вирощували огірків? І яка у вас була схема досліду з огірками? Тобто, які варіанти були? І результат, якщо так коротенько. Так, я вивчав два сорти. Сортовище у нас був Соната F1 і Сремський F1. І з усієї роботи я прийшов до висновку, що найбільш ефективним були результати. Які були варіанти? Так, у нас було три варіанти досвіду. Перший варіант то був вирощування на шпалері з насіння, вирощування на шпалері з розсади і в розстилі вирощували. Я прийшов до висновку, що найефективніший, найкласніший врожай у нас був, коли ми вирощували на шпалері з розсади. Тому що це нам дало, продовжили ми таким чином вегетаційний період, і через це у нас врожай було набагато більше.
ну, і, мабуть, менше вражалася хворобами. Так, може. Так, дякую. І запитання від членів журі чекаємо, будь ласка. Є скажіть, запитання? Будь ласка, ви там говорили, що ви вирощували картоплю, так, з рядкомом, і отримали аж 2 врожаї за сезон, так? Скажіть, будь ласка, а який ви сорт картоплі використовували? Я використовував сорт Белароза і Синтетика. Це ранні сорти? Ранньостиглий – це Белароза, а середньостиглий – це Синтетика. А що ви, окрім рядкому, ще використовували? Які добрива ще ви використовували, окрім рядкому? Крім рядкому, я більше нічого не використовував, тільки використовував це перегній, попіл і поживні речовини. А хіба це не добриво? Перегній – це також добриво, органічне. І попіл добриво, калійне. Ну, за чого ж ви кажете, що ви нічого не використовували? Використовували, правда ж? А скажіть, будь ласка, як так, на вашу думку, а яка із 2 оцих сортів картоплі, яка смачніша? Пробували? Ну, мені вона вся гарна, але мені смачніше, коли Белароза, вона більше розварюється. А чіпси з якої можна робити? Як на вашу думку? Повторіть, будь ласка. Чіпси з якої можна робити картоплі? Краще буде Санте. Дякую. Дякую. Запитань більш немає чи є? У мене ще запитання. У вас на фотографії цікаві ґрунти. Я хотіла спитати, який тип ґрунтів у вас на ділянці? Який тип ґрунтів? А, так, я в роботі вказую. У нас чорнозем звичайний. Верхній слой у нас в 30 см, такий грудочкуватий слой. Як містить в собі близько до 7% чорнозему. Ага, ну може на фотографіях так передати. Зачитували кислотні з ґрунту, РН сказали, то ви мали на увазі фас. Добре, дякую. Дякуємо за чудову презентацію. Є запитання, більш, мабуть, немає. Хто наступний? Бажаючі є? Добрий день, перепрошую вас чути. Чути, будь ласка, підключайтесь. Добрий день, вас вітає Голин. Кожний з вас питання середньої освіти, Затужницький ліцей імені Вячеслава Лукинського. Трудове аграрне об'єднання «Юність» презентує свою роботу у вигляді відеоролика. Вибачайте, але звуку немає. Якщо ви на зв'язку... Виключіть, будь ласка, вашу презентацію, виключіть спочатку.
Виключіть вашу презентацію, побач. Бо вас не чути нічого. Вибачте, ви нас чуєте? Крестик поставте, так. Закрийте презентацію. Закрийте, будь ласка. Просять закрити презентацію. А тепер дивіться, коли ви її відкриваєте, чуєте? Видно, я тебе нажала. Щось не те нажала. Нажала. Так, немає в ефірі, да? Так, є в нас хтось в ефірі? Хто може під'єднатися? Щось у нас Волинська область від'єдналася. На жаль, не можемо з ними зв'язатися. Добре, я маю надію, що вони під'єднаються трошки пізніше. Наступні, хто бажає ще виступити? Хто у нас підключений? Є ще бажаючі? Чернігівська область. Немає, да? Ну що, шановні члени журі, нас так роз'єдналася Волинська область, але вони, я думаю, надіслали оцей відеоролик, то ми подивимося вже не в прямому ефірі, а так мовити, індивідуально під час оцінки робіт. Ніна Миколаївна, скажіть, будь ласка, побажання для учасників. Що тут можна сказати? Звісно, побажання одне, щоб у нас було мирне небо і можливість не в такому режимі працювати, а в режимі офлайн, щоб ми мали можливість поспілкуватися з дітками, щоб ми мали можливість більш, скажімо так, цікавіше провести час, глибше подивитися, подивитися цим діткам в очі, розпитати, що вони роблять, як роблять, чим займаються, що їх цікавить. Це набагато цікавіше, тому що живе спілкування нічого не замінить. Ну, на жаль, так сталося, що ми не можемо цього собі дозволити зараз, наразі, але дякую за те, що хоч в такому режимі діти працюють, вони дуже стараються, вони дуже хочуть показати свою роботу. Ну, на жаль, технічне забезпечення в нас в такому, ну, на такому рівні, що, на жаль, цього не можна побачити добре і провести це на високому рівні, на такому технічному рівні. Але діти старалися, всі ці колективи, які ми заслухали, і вчорашні доповіді були досить цікаві. Мені дуже приємно, що діти наскільки серйозно відносяться до цієї наукової роботи, що звучить. Такі поняття, як повторність, там двохразова, трьохразова. Вони знають, як треба проводити ці підживлення, чи вносити добрива. Вони знають, як проводити обліки. Це надзвичайно тішить, тому що вже з такого віку вони привчаються до наукового такого, скажімо так, товариства. Вони намагаються щось отримати, щось цікаве таке вивчити, щось цікаве подивитися, і це надзвичайно приємно. Зрозуміло, що вони заслуговують всі дуже високої оцінки, але, на жаль, якість представлення самих робіт
нечіткі, скаже, ну і неможливість. Технічне забезпечення у нас досить, ну скажімо так, не на невисокому рівні, на такому, як б хотілося. Тому зрозуміло, що не вистачає такого живого спілкування, на жаль. Ну, я надіюся, що на слідуючий раз вже в нас буде живе спілкування, і ми будемо проводить час уже, скажімо так, більш цікавіше в живому спілкуванні. Ну, а наразі дякую за виступ. Дякую, Ніна Миколаївна. І вам дякуємо за участь в журі, за те, що знайшли час заслухати наших учасників зльоту. Мені завжди приємно. Взаємно. Надія Петрівна, скажете два слова? Добре, скажу. Що я хочу вам сказати? Ну, шановні наші учасники зльоту, по-перше, я вам хочу побажати, щоб якомога швидше у нас закінчилася війна, і ми всі з вами зустрілися в Києві і провели дуже цікавий час не тільки презентуючи ваші роботи, а й гуляючи по мирних наших містах. Що ще хочу побажати? Хочу побажати живіть. Насолоджуйтесь життям, поєднуйте корисне і приємне. Це найголовніше. Ви наше майбутнє покоління, якого відбудовувати нашу країну. Тому будьте щасливі, впевнені собі і радійте життю. Дякую. Дякую. Надія Петрівна. Оксана Миколаївна. Да. Дякую. Дякую. Виступи, ось хочеться відмітити активну участь, їхню працедовність, гарну підготовку. Сьогодні дуже гарні експонати були представлені, виставки гарні, і творчі підготовлені. Так, непростий час, дуже дивно, красиве. Ось, ну і хочеться відмітити протягом виступів сьогоднішніх вчорашніх, що виробства, так, використовувати органічні препарати. Так, науковий світ, хочеться відмітити, застосовують нові сорти, нові технології. Ось, так що так тримати, більше залучати дітей, ось, і станціям розвиватися. Дякую. Дякую всім членам журі. Хочу приєднатися до побажань, перш за все, миру, успіхів, здоров'я і всього-всього найкращого. Хочеться особливо подякувати керівникам цих учнівських об'єднань, тому що вони в основному працюють на добровільних засадах і вкладають всю свою працю, всю свою енергію у дітей, щоб їх якось привчити до любові до землі, до праці, якось залучити саме через дослідницьку роботу. Тобто це дослідницька робота, вона йде як навчальні проекти, не наукові проекти, а навчальні проекти. Але ці навчальні проекти все ж таки ведуть до науки і ведуть до зацікавленості дітей, до у подальшому до навчання вже в вищих навчальних закладах аграрного напрямку. Ми завершуємо роботу. Звичайно, підсумки будуть у нас орієнтовно в п'ятницю на сайті Національного еколого-натуралістичного центру. Тобто вони будуть у формі звіту з результатами роботи, і підсумки будуть у формі відеороликів, які будуть зроблені на основі наших захистів науково-дослідницької роботи і презентації виставки, а також буде наказ про підведення підсумків зльоту. Тобто ось такі в нас плануються документи до видачі. Хочу ще раз всім подякувати. Побажати всього найкращого, здоров'я, миру, щоб на наступний раз ми обов'язково зустрілися в очному режимі. І всього найкращого. До побачення. Бачення. До побачення.